Вітаю вас в ефірі новини. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, висловлюємо глибоке обурення діями Верховної Ради України з приводу прийняття у першому читанні законопроекту Ківалова-Колесніченка про засади державної мовної політики. Цим законом Верховна Рада України намагається впровадити в Україні другу державну мову – російську, звузити сферу вживання мови української як державної, порушити громадянський спокій у суспільстві та посіяти міжнаціональну ворожнечу. Так ідеться у зверненні, яке сьогодні прийняли депутати Тернопільської обласної ради. Від Верховної Ради України у зверненні Тернопільська облрада вимагає не допустити прийняття в цілому цього законопроекту, а президента України закликає використати свій авторитет та повноваження для того, щоб не допустити прийняття цього закону, а в разі його ухвалення скористатись правом вето. Далі про те, як приймали це звернення і загалом працювали сьогодні на пленарному засіданні 43-ї сесії обласної ради депутати. Перед початком сесії під будівлею обласної ради стояли представники Великого Ходачкова Козівського району, які продовжують протестувати проти будівництва у їх селі птахокомплексу. 11 числа ми збиралися на території Агропроцервіс Плюс, там де їх пташники, в їх конторі, не знаю як називається це. От, і нам там розводив руками пан Чайківський, обіцяв, що він на 13 число подасть всі документи. Хоч до цього він заявляв, що 100% документи в нього є. Ми прийшли на 5-ту годину і не приїхав ні Стаюра з документами. В телефонному режимі він нам повідомив, що документів не надали, а будуть сьогодні 14-го числа на 5-10-ї ранку. От тому люди і прийшли для того, щоб були, показали нам документи. Документи надані сьогодні зранку. Я з громадою весь час контактую, я був з ними і зранку, я виходив їм і говорив, я зробив на сесії оголошення, що ми збираємося в першій годині разом з громадою на комісію. На комісію ми викликаємо цих людей, тобто санстанцію, Держбудконтроль і інші, які повинні нам дати відповіді щодо законності надання документів на власне індичатне. Забігаючи наперед, скажемо, що о 13-й засідання комісії не відбулося і все відтягувалося, бо на сесії обласної ради її депутати вирішили працювати без перерви, аби сьогодні ж сесію завершити. А почалось пленарне засідання з нагородження команди органів місцевого самоврядування Тернопільщини, яка перемогла у всеукраїнській спартакіаді серед депутатів усіх рівнів від Верховної до Сільської. Сформувавши порядок денний, першим депутати взялись розглядати питання про звернення до Верховної і обласних рад з приводу прийняття у першому читанні законопроекту про засади державної мовної політики. Потрібно все зробити, щоб не допустити другого читання і загалом прийняття в цілому як закону. Крім того, повинно людям говорити чітко, що питання даний законопроект не просто питання культурного аспекту, це питання національної безпеки. Адже вдумаємося лише в окремі положення. Повністю даний законопроект не лише нівелює те, що записано в основному законі Української держави, Конституції України, а й умудряються автори спотворювати міжнародні документи. Згадаючи законопроект, ми бачимо, як законодавці і ті люди, які вносять цей законопроект на розгляд, маніпулюють міжнародними документами і фактично в унітарній державі, де 10 стаття Конституції забезпечує українській мові статус державної, передбачають ведення інших державних мов, які мають набути статус офіційної на певних територіях, а далі у всій державі. Зараз українська мова не є рідною мовою для тих людей, які очолюють нашу державу. В побуті, в сім'ї, на роботі вони використовують зовсім іншу мову. І це є неприйнятно для наших дітей, для наших онуків. Павло Федик зачитав варіант проекту звернення до найвищих посадовців і державних органів України, розроблений депутатами облради від партії регіонів, а далі говорив від себе. Я вважаю, що нам треба закликати президента України поставити вето на діючий законопроект і приймати цей законопроект, який прийнятий в першому читанні, після того, як пройде громадське обговорення законопроекту про державну мову України, де ми зможемо передбачити, як рекомендує Венеціанська комісія, економічні гарантії розвитку
і збереження інтегральної ролі української мови. Реальні механізми цих процесів, реальні механізми збереження балансу. І розповідати про те, що треба якісь громадські обговорення. Слухайте, люди добрі, давайте в Франції проведемо громадські обговорення і вивчимо громадську думку. Чи французька мова мала би бути там державною, чи підсилити її. Давайте в Німеччині проведемо, в Чехії, в Польщі, в Росії. Але оці особи, які закладають мінус повільної дії, я тільки уявляю, коли до тих умників або їхніх представників в Криму прийде татарин, завалить по татарській мові, то зобов'язаний буде йому відповідати і писати татарською мовою. Вони за це не подумали? За Закарпаття, за Чернівці. Після виступів від фракцій, допоки спеціальна депутатська комісія створювала єдиний погоджений між фракціями варіант проекту звернення депутатів облради щодо законопроекту про мови, решта народних обранців слухали інформацію щодо наслідків стихії на Тернопільщині від 5 до 11 червня. Зазнали пошкоджень 12 районів області. Зокрема, пошкоджено покрівлі на 1642 житлових будинках. Для проведення аварійно-відновлювальних робіт на них виникла необхідність у забезпеченні шифром кількість 33 800 листів орієнтовно. Значить, станом на вчорашнє число з пошкоджених будинків відновлено 273. Розглянувши ще цілий ряд питань порядку денного, депутати зрештою прослухали погоджений варіант проекту звернення депутатів Тернопільської облради щодо законопроекту про засади державної мовної політики, який зачитав Віталій Шафранський. Не без дискусій, зрештою, проголосували в цілому. Потім взялись за розгляд інших питань і до 15:30 пленарне засідання завершили. Потім засідала спеціальна контрольна комісія облради, яка працювала разом з представниками громади Великого Ходачкова. Сьогодні Тернопіль знову топило. Водостічні системи міста вкотре не впорались зі зливою, яка пройшла Тернополем сьогодні близько полудня. Зокрема, на перехресті вулиці Татарської та проспекта Степана Бандери вода із дороги переливалась через бордюри та досягала будинків. Рух транспорту проспектом був ускладнений, а тролейбуси на деякий час взагалі зупинились. Злива у Тернополі почалася близько о пів на 12 дня, і хоч тривала вона не довше, як півгодини, цього вистачило, аби місто знову тонуло у воді. На перехресті вулиці Татарської та проспекта Степана Бандери вода дісталася до будинку, у якому знаходиться відділення Ощадбанку. Людям довелося стояти не лише в черзі, а й у дощовій воді. Автомобілі та автобуси місце затоплення на дорозі ще могли проїхати, тролейбуси ж зупинилися. В тролейбусі електричні мотори знаходяться дуже низько, 10 сантиметрів від землі. Через то неможливо їхати. Як проїдемо, то током буде бити машина і може рванути, то нещасні випадки можуть бути. Чуть-чуть почекаємо, щоб один проїхати, щоб було менше 10 сантиметрів води, можна їхати. Помаленько будемо їхати. Водостічні решітки, над якими зібралася вода, чистив комунальний трактор. Йому зі шваброю в руках допомагала пані Ольга. Жінка каже, так робить постійно і нарікає. Решітки занадто малі, аби пропускати таку кількість води. А відколи через дорогу почалося будівництво, течія, що утворюється при зливі, зносить чимало сміття великих розмірів, яке потім не пропускає воду. Топки вже буде затоплювати людей, пошапку кашу і перші поверха. Бо не дві решетки маленькі, 50 на 50, чи 60 на 60 розміром. А вода стікає з Шопена вулиці і звідси. Постоянно. Як дотильку злива, сильний дощ, постоянно. Зрештою, близько 13-ї години дощова вода на перехресті Бандери та Татарської таки зійшла у водостік. Автомобілі та тролейбуси рушили вільно. Після себе вода на дорозі залишила чимало сміття, серед якого шматки скла, тому не обійшлося без пробитих коліс. Спокійно їду, помаленьку, щоб хвилю за машиною чути, як хрум. І все, показав на табло, що колесо пробито. Ну і ставиться 900 гривень колесо. У
У Тернополі відновили роботу із реконструкції центрального фонтана міста, що на бульварі Тараса Шевченка. Раніше частину старого фонтана, знаного тернополянами як грибок, демонтували та встановили нову систему подачі води. Сьогодні взялися за демонтаж старих басейнів водограю. Уже новий фонтан на бульварі Шевченка планують увімкнути до Дня Незалежності України. Новий фонтан на бульварі Шевченка у Тернополі буде зовсім не схожий на свого попередника. Уже почали демонтаж старих басейнів. Після цього візьмуться за вимощення нової основи під басейни, зроблені із коричневого граніту, аби новий водограй візуально компонував із пам'ятником Соломії Крушельницькій, встановленим у 2011 році, та пам'ятником Незалежності, який планують звести та відкрити до Дня прапора 23 серпня. Єдина схожість нового фонтана на бульварі Шевченка та старого – він теж складатиметься із трьох басейнів. Основний фонтан буде у формі квітки терен. Ці фонтани будуть зроблені з залученням сучасних технологій. Вони будуть з підсвіткою, з музичним супроводом. Крім того, вже поміняні були насоси, також на нові, на сучасні. І ми плануємо всі роботи завершити до святкування Дня міста і Дня Незалежності, коли очікуємо, що в наше місто приїде і багато туристів, і тернополяни будуть відпочивати, щоб вони вже милувалися новими фонтанами. На встановлення нового фонтана на бульварі Шевченка з міського бюджету виділили близько 2 мільйонів гривень. До відкриття водограю територію навколо нього планують додатково озеленити та встановити ще кілька лавок. За сільський кар'єр – 5 тисяч доларів. Саме стільки вимагав голова одного із сіл Бучацького району з місцевого підприємця за дозвіл видобувати пісковик. Натомість отримав від прокурора області кримінальну справу. Співробітниками управління по боротьбі з організованою злочинністю за вимагання та отримання хабара затримано голову одного із сіл Бучацького району. Скориставшись службовим становищем, посадовець поклав до власної кишені 4 тисячі американських доларів. Нечесний на руку чиновник розробив складну, але ефективну схему збагачення. На території віреного йому села знаходиться значне родовище пісковику. До Керманича неодноразово звертався один з місцевих підприємців, який виявив бажання видобувати корисні копалини, але офіційного дозволу на це не мав. Посадовець швидко збагнув, що справа може бути вигідною і для нього самого. Суть даної афери полягала в тому, що сільський голова вимагав хабар за сприяння в оформленні дозвільних документів на користування кар'єром, який розміщений на території сільської ради. Зустріч чиновник для отримання хабаря назначив в барі міста райцентр, під час якої ним було видано фіктивну довідку та отримана частина суми хабаря в розмірі 4 тисячі доларів США. Та це була ще не вся оборудка. Підприємець і не здогадувався, що так щедро заплатив не за справжній, а фіктивний документ. Суть фіктивної довідки, яку видав чиновник, полягала в тому, що він, вносячи неправдиву інформацію, підтвердив факт геологічного вивчення даного кар'єру, а не промислового видобутку, який є в наявності. Проти посадовця за отримання хабара в особливо великих розмірах прокурором області порушена кримінальна справа за статтею 368 частиною 3 Кримінального кодексу України. Проводяться перевірки по виявленню інших фактів злочинної діяльності даної особи, і, зокрема, в земельній сфері. Більше 30 функціональних ліжок отримала Тернопільська міська комунальна лікарня номер 2. Вартість одного такого ліжка, каже головний лікар Віктор Кміта, сягає близько 10 тисяч гривень. Ліжка придбав українець, який зараз працює у Швеції. Більше 30 нових функціональних ліжок у Тернопільській лікарні номер 2 встановлять у різних відділеннях. Будуть в хірургічному, в гінекологічному, в реанімаційному, в кардіології і в пологових відділеннях. Ну, ви знаєте, що найбільше ми віддали в дві реанімації – це кардіологічна і така, тому що там найважчі хворі. Найважчі хворі, вони найбільше потребуються. Незважаючи на те, що, на превеликий жаль, протягом останніх років держава не фінансує, не вкладає кошти в оновлення обладнання, якісь капітальні видатки, залишити медицину без належного оновлення ми не можемо. Тому ми шукаємо інші можливості, інші резерви – це і меценати, це і благодійні фонди, це і кошти різного роду грантів для того, щоб залучити їх і вкласти в потреби медичної галузі. Зараз вдалося отримати 31 ліжко, привезти і встановити. Є перелік іншого обладнання, яке необхідно придбати і встановити помалу, поетапно, крок за кроком це буде відбуватися.
Функціональні ліжка змінюють положення за допомогою пульта, відтак забезпечують максимально комфортне лежаче положення пацієнта, що допомагає уникнути затікань та сприяє поліпшенню кровообігу організму. Коли раніше в палаті лежало по 6 хворих, ми будемо говорити про гінекологію, то сьогодні максимально 4, 3, 2 хворих лежать. Тобто ми йдемо на покращення умов перебування хворих в палаті, і відповідно ці ліжка в тому числі й допомагають нам це робити. Ми далі будемо в тому напрямку йти, і оптимізація ліжкового фонду направлена тільки для того, щоб покращити перебування хворого на ліжку в лікарні. Загалом у 2-й Тернопільській міській комунальній лікарні 450 ліжкомість. Торік за сприяння міської влади лікарні подарували 18 нових ліжок. Цього разу за допомогою інвестора ще понад 30 функціональних ліжок. Наразі, каже головний лікар Віктор Кміта, лікарня потребує ще як мінімум 200 нових ліжок. Така ж ситуація в інших лікарнях Тернополя. Продовжуємо випуск і далі про таке. Вихованці дитячого будинку «Пресвята родина» отримали допомогу від небайдужих тернополян. Вперше на сцені Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка поставлять п'єсу Антона Чехова. Працюємо далі. 14 червня відзначають Всесвітній день донора крові. Саме цього дня у 1868 році австрійський лікар Карл Ландштейнер відкрив групи крові людини. Тернопільська обласна станція переливання крові за рік в середньому заготовляє по 11 мл крові на кожного мешканця. Це приблизно 18-20 тисяч кроводач в області. Щодня сюди приходять здавати кров близько 30-40 людей. Проте проблема донорства була і залишається актуальною. В обласній станції переливання крові пан Роман уперше прийшов сюди з благородною метою – врятувати людське життя. Товариша батько в лікарні – оце такий вчинок мене і спонукає до такого вчинку. Як ви себе почуваєте? Прекрасно. Людям треба допомагати. Стати донором може кожен, хто досяг повноліття. Процедура забору крові для донора цілком безпечна. Перед кровопусканням людина повинна обов'язково пройти безкоштовне медичне обстеження на виявлення інфекційних та вірусних захворювань. Протипоказано бути донорами хворим на СНІД, сифіліс, гепатити, туберкульоз, а також людям з серцево-судинними та онкологічними захворюваннями. До донорів прості вимоги, бо він був здоровий, добре себе почував, прийшов зранку, відпочив нормально, звечора не їв жирної їжі, прийшов таким моральним настроєм, що він здасть і колись воно комусь буде потрібне. Донорство – благородна і почесна місія. Кров необхідна пацієнтам не менше за дорогі хіміопрепарати, а іноді переливання крові – це єдиний шанс зберегти життя. Крім морального задоволення від усвідомлення того, що ти комусь допоміг, здача крові корисна для організму. Це профілактика захворювань від серцево-судинної системи і хвороб накопичення шкідливих речовин, подагри, порушень функцій печінки. А ще донори мають деякі пільги. На сьогоднішній день одні із пільг, то що дається 2 дні відпочинку, платні донори отримують грошову компенсацію і при досягненні пенсійного віку почесний донор, який здав 60 і більше разів плазму або 40 і більше разів кров, у них має 10% до мінімальної пенсії. В Україні є 2 категорії донорів. Це ті, які здають кров безкоштовно і платні. Разова норма здачі крові становить 450 мл. Перший раз – 300. Кров можна здавати раз на 2 місяці. На Тернопільщині офіційно зареєстровано близько 2,5 тисяч донорів. Це ті люди, які здали кров більше 40 разів. Хай буде дитинство щасливе моє. Захід під такою назвою відбувся у дитячому будинку «Пресвята родина», що у Петриках під Тернополем. Заклад, який ще 14 років тому був заснований Тернопільським благодійним фондом «Карітас», існує лише на гроші благодійників. Зараз там живе і навчається 13 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. На заклик прийти на дитяче свято, познайомитися з вихованцями дитячого будинку, подарувати свою любов та тепло, а ще допомогти грошима чи подарунками, відгукнулось чимало тернополян. У дитячому будинку «Пресвята родина» гостей дуже люблять. І не лише тому, що вони приходять з подарунками. Діти, обділені батьківським піклуванням, чи не найбільше цінують увагу. Дитячий будинок для усіх небайдужих тернополян відкриває двері вже не вперше. Благодійників, гостей тут чекають завжди. До зустрічі вихованці будинку готувалися наполегливо. Діти напередодні працювали над своїми виробами. На святі усі охочі могли під час аукціону придбати дитячі роботи. А ще зустрічали дорогих і довгоочікуваних гостей художніми номерами.
Діти у цей день отримали задоволення надзвичайно, тому що коли приїжджають чи благодійники, чи якась нова особа до будинку Пресвята Родина, очевидно, дітей це дуже звеселяє. Діти завжди хочуть бачити або тих благодійників, або нові особи. Через що? Через те, що час від часу вони звикають до них. Дехто навіть з благодійників стає для них батьком або мамою. Отець Андрій Марчук каже, завдяки благодійникам, які завітали на дитяче свято, хай буде дитинство щасливо моє, заклад зможе існувати і надалі. Тернопільський благодійний фонд «Карітас» і колектив дитячого будинку «Пресвята Родина» щиро дякують усім благодійникам за увагу, тепло і допомогу. А ще запрошують стати не лише гостями, а й друзями закладу. Слова подяки – це перш за все за їхнє відкрите щире серце. Щире серце перед потребами тих дітей, які є, власне, обділені основним – батьками, теплом матері, теплом батька, теплом сімейним і теплом родинним. Тому нехай Господь благословить всіх. Я дуже дякую, що вони були присутні на цьому святі і, очевидно, буду надалі вдячний у своїх молитвах згадувати, якщо ці особи будуть постійно підтримувати життя будинку Пресвятої Родини. Вперше на сцені Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка поставлять п'єсу Антона Чехова. «Три сестри» – такий подарунок підготували на завершення театрального сезону режисери та актори театру. Прем'єру можна буде побачити 23, 24, 27 і 30 червня, початок о 19 годині. П'єса «Три сестри» написана у 1900 році відразу після постановки на сцені і перших публікацій викликала безліч суперечливих відгуків і оцінок, пишуть критики. Мабуть, це єдина п'єса Антона Чехова, що породила таку кількість інтерпретацій, суперечок, які не припиняються до цього дня. «Три сестри» – п'єса про щастя, недосяжне, далеке, про очікування щастя, яким живуть герої. Ностальгія за щастям – так розшифрували зміст вистави режисери Тернопільського драмтеатру. П'єса, яка до сьогодні не полишає сцени театрів у всьому світі, постане і перед тернополянами. Твори Антона Чехова – це високий рівень драматургії. Для режисерів і акторів театру це великий крок вперед у розвитку, а отже і виховання естетичного смаку глядачів через п'єсу «Три сестри» – шедевр світового рівня. Напевно, кожен актор в глибині душі мислить, бажає, прагне хоч раз в житті доторкнутися до такого автора, попрацювати в такій драматургії. Ми брали це, так би мовити, щоб з намаганням опанувати такого автора, підтягти себе за волосся до найвищих щаблів драматургії світової. П'єса «Три сестри» хвилюватиме глядачів, повертатиме до власних потаємних думок, змусить брати участь, співпереживати. Герої вистави неоднозначні, глибокі, а проблеми, що піднімав Чехов століття тому у п'єсі «Три сестри», залишаються актуальними і досі. В чому ми бачимо національну ідею, до чого ми прагнемо? Куди ми ведемо всю державу? Хто над нами буде панувати, хто захопить наше життя, чи духовність в першу чергу, чи якісь меркантильні інтереси, чи гроші такі опанують всім і вся, чи наша духовність буде найвищою мірою в цьому житті. Вистава «Три сестри» стане завершальним акордом театрального сезону. А самі шевченківці цього року неодноразово тішили тернополян новими прем'єрами. Їх було чотири – «Господиня заїзду», «Кайдашева сім'я», «Снігова королева» та «Украдене щастя». У цьому сезоні, попри фінансові труднощі, все ж відбувся всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют». До репертуару бралася, направду, висока драматургія в цьому сезоні. Це не було якихось таких от, власне, назв, якими театр заробляє кошти. Намагалися, значить, працювати над тим, щоб все-таки мистецька, художня планка театру була якнайвищою, якою вона була, вже оцінюють наші глядачі, але принаймні ми маємо втіху від того, що протягом всього сезону ми мали
достойну кількість тих, хто любить театр. Зупинятися на досягнутому в Тернопільському академічному обласному драмтеатрі і не думають. Наступний театральний сезон запросить тернополян переглянути прем'єру вистави «Весілля Фігаро» відомого світового класика Бомарше. Ще одним приємним подарунком для глядачів у новому сезоні стане вистава за п'єсою Олексія Казанцева «Допоможи їм, Всевишній». Сьогодні у християн свято Пресвятої Євхаристії. В народі його ще називають Божого тіла. У церковному календарі на четвер після неділі всіх святих припадає праздник Пресвятої Євхаристії, святкування якого зазвичай переносять на неділю. В цей день люди освячують віночки, які стають оберегами, а після літургії в церквах відбуваються урочисті євхаристійні процесії. Християни урочисто святкують Пресвяту Євхаристію. Коли говорять про неї, то розуміють благодаріння, Господню вечерю, ламання хліба, євхаристійне зібрання, спомин страстей і воскресіння Христа, причастя, службу Божу. Ісус сказав до своїх учнів: «Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому, бо тіло моє – їжа правдива, і кров моя – правдивий напій». Свята Євхаристія, кажуть священники, має бути вічною поживою, яку Бог дає кожній людині, аби врятувати її, перш за все, духовно. Пресвята Євхаристія – це епіцентр християнської віри, символ жертви Христа, все, що Бог найцінніше через всі решта святих тайн, сім святих тайн, але саме в святій Євхаристії Він дає нам себе, тобто у наше життя хоче увійти. І коли християнин йде до причастя, напевно, це повинен робити з великим благоговінням. Чому? Тому що приймає самого Бога. На свято Пресвятої Євхаристії люди освячують віночки та лікарські трави, які стають оберегом. Віночки освячені, вони служать для того, щоб люди переважно ставлять їх собі в своєму домі як оберіг. Тобто, щоб все ж таки благословенна річ, ті квіти, зілля ставлять біля ікон, біля образів, для того, щоб вони були просто у вашому домі, як пригадування про те, що цей праздник відбувся при Святої Євхаристії, і що ми кожного дня маємо належним чином дійсно віддавати шану Богові у святому причастю. Свято Пресвятої Євхаристії, або якщо його називають Божого тіла, щороку переносять на неділю. Люди приходять в храм з віночками, тобто з плетеними з квітів, для того, щоб священик читав окрему молитву і їх посвячує. Однак, коли відбувається вже сама свята літургія, тобто коли здійснюється оця жертва тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, і та Євхаристію кожна людина може прийняти, тоді священик бере, ми кажемо, таку певну монстранцію, тобто бере то тіло і кров, тобто і несе, робиться обхід довкола церкви. Це остання інформація випуску. За хвилину вашій увазі прогноз погоди на 15 червня. А я, прощаючись, бажаю вам гарного вечора. Дякую, що з нами. До побачення.